Просто чудо сотворило, и метель растворила. Зима, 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 все сделала сама. На виставку прийшли рідні друзі та колеги Олени Мівченко. Серед них рідна сестра майстрині. Розповідає, як підтримувала Олену. Підготовка до цієї виставки, звісно, я її підтримала, сказала, що ти зможеш, тебе все вийде. Вона дуже хвилювалася. Я взагалі дуже люблю соняшники, це квітка чи це культура господарська. Мені дуже подобається соняшники. Соняшники і парочка, яка йде під парасольку. У виставковій залі представлено понад 40 робіт. Картини із вовни, іграшки зроблені способом мокрого і сухого валяння жіночі прикраси. Виготовляє вироби з вовни Олена понад 10 років. Тут годинник така з тих давніх робіт. Скандинавські гноми, я їх робила, коли вони ще не були мейнстрімом, як то кажуть. Дуже люблю теплі речі, пухнастих тварин. І от вовна мене цим привабила. Крім того, вовна дуже пластичний матеріал. З неї можна зробити все, що завгодно, скульптуру, одяг. Щоб зробити одну картину, можна витратити і 2 години часу, а можна і добу, говорить жінка. Все залежить від сюжету, від того, наскільки точно я щось хочу передати. Десь щось побачила, якийсь пейзаж, його можна поєднати з іншим. Так, щоб чисто було, от, тут хіба що тільки оце коти і янголятка, то вони зроблені, це репліки з картин. Перші свої картини з вовни майстриня зробила ще в 2012 році. Це монохром Чарлі Чаплін, люблю цього актора. Якось він так дуже швидко знайшов свого господаря, чоловіка причому. Тяга до рукоділля в Олени ще з дитинства. Жінка говорить, у неї творча родина. Вишивати мене навчив також батько. І в'язати намагався навчити. Бабуся вишивала, в'язала. Мама також вишивала дуже гарно, особливо гладдю. Зараз мало хто вишиває. Вона мене і навчила підбирати кольори. В неї сприйняття кольору було ідеальне. Виставка відбувається на культурно-мистецькій локації «Етносвітлиця». За словами директорки Миколаївського обласного центру народної творчості та культурно-освітньої роботи Наталі Баштової, захід організовано з дотриманням карантинних заходів. Тільки по запису, у нас написано на сайті, що ми на сьогоднішній день, навіть на відкриття, ми запросили тільки людей за запрошенням, це близькі рідні люди були, майстрині і телебачення. У нас є тут антисептик, але маски з собою обов'язково. В експозиції роботи зроблені протягом 10 років. Є і такі, що робила майстриня спеціально до цієї виставки 2 тижні тому в техніці вовняна акварель. Портрет цуценяти. Тут основним у нас 2 інструменти – це ножиці, і вони повинні бути дуже гострими, і пінцет. Це така медитативна робота, можна назвати, тому що ти сидиш і викладаєш собі пінцетиком по малюночку. Виставка триватиме до 25 лютого. В подальшому Олена планує вдосконалювати свою майстерність у виготовленні картин з вовни, також зробити колекції ляльок та героїв з мультфільмів. Вікторія Андрушків, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.